У сервісному центрі МВС в Ужгороді людно. Левова частка відвідувачів у черзі на перереєстрацію транспортних засобів. Протягом квітня ця послуга у лідерах топ найбільш затребуваних. Процедура триває до години часу, зазвичай 20 хвилин до 30, людина отримує послугу перереєстрації. Тобто робимо всі перевірки, викликаємо згідно електронної черги і отримує якісно, швидко послугу перереєстрації транспортного засобу. За день близько, раніше було в районі 60-70 послуг перереєстрації, то тепер збільшилось від 100 до 110 реєстраційних послуг отримання кожного дня. Бачимо, практично у два рази збільшується перереєстрація, попит на цю, саме на цю послугу. Вартість становить 755 гривень. Це якщо людина не буде замінювати номерний знак, в яку входить і послуга територіального сервісного центру, і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Якщо людина хоче, бажає замінити номерний знак, вона має це право, додатково оплачує за номерний знак. Це становить послуга із зміною номерного знаку в районі 1100 гривень. 5400 реєстраційних дій у сервісних центрах краю. Така статистика за квітень. Якщо аналізувати у розрізі трьох областей Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської, за перший тиждень місяця проведено понад 5 тисяч реєстраційних дій. Продаж другого тижня – майже 5,5 тисяч. Третього – понад 6300, четвертого – 6800 з гаком. Загалом за квітень попит зріс на цю послугу на 4%. Є в нас мобільний сервісний центр. Сьогодні мобільний сервісний центр здійснив виїзд в село Добре, Велике Добре, де також є в районі 30, є в нас 30 заявочок, може бути більше, може менше, є на оброблення, здійснення реєстраційних, а також інших послуг адміністративних, які надає Міністерство внутрішніх справ. Найбільше спостерігається попит на перереєстрацію за договором купівлі-продажу. З початку квітня їх оформлено майже 7900. Для порівняння за березень – понад 6100. На другому місці за кількістю наданих послуг – перереєстрація авто за договором дарування. За квітень здійснено 135 таких операцій, а минулого місяця – всього 21. Хочу нагадати, що потрібно власникам транспортних засобів для того, щоб здійснити реєстрацію чи перереєстрацію транспортного засобу. Громадяни України, власник транспортного засобу, продавець або покупець повинні мати біля себе паспорт громадянина України, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, ідентифікаційний код, ну або інші документи доручення за потреби, чи там інші документи згідно норм закону. Варто нагадати, перед відвідуванням сервісного центру МВС треба отримати талон на визначену послугу. Це можна зробити онлайн на офіційному веб-сайті в розділі «Є запис», а також у терміналі безпосередньо у приміщенні установи.